за тепловізори ті всі. Бо в нас ну, дуже багато. Я сьогодні, поки йшов сюди, чую розмови просто на вулиці. Там нам от, з Румунії привезли, з Польщі, я не знаю, ну то треба вже буде передати, бо то вже ну, стоїть на складі, то хлопці заберуть. Там цей, діти носять посилки з нової пошти, блядь, тепловізор дивляться, бавляться. Ну, всі, нас всі мають. Я сам подивився, ну їбать, це така тема, ти такого... Притулився до когось, забираєш руку, і видно, що все одно ще теплі сліди. То що видно теплі сліди. Ну, нас... І ну, багато до кого ти притулився сьогодні? Я тако ходив трошки мацав. Трошки притулявся. Перевіряв, чи тепловізор працює. Кажеш, то все на армію. То все на армію, то мусиш поволонтерити трошки одна з другою. Але одно хреново, що в них відмороження, вже може бути не видно теплий слід. Але вони обсираються, все добре. Просто я отако подивився разочок, ну реально, там, типу, ну я вночі, якби мав отаке, я би все, я би, блядь, себе чувствував мисливцем, блядь. А знаєш, як наші вичисляють москалів? Вони просто кричать «Бандера!» і там зразу тепліше стає. До речі, мені здається, скоро буде... Я просто хмарка, блядь. Діти Миколаю листа писати. «Святий Миколай, мені би тепловізор, мені здається, будуть такі прохання скоро». Ну, дрони, тепловізори, то все йде, да. А ті, що трошки бідніші, просто напишуть «Подаруй, будь ласка, мені місце в теробороні».